У Запоріжжі Служба безпеки затримала працівника Державної фіскальної служби, який вимагав 220 тисяч гривень від приватного підприємця. Старший опер уповноважений обіцяв за винагороду закрити очі на правопорушення. Слідство встановило, що податківець через посередників тиснув на бізнесмена різними методами. Натомість у Львові відпускають під заставу виконувача обов'язків ректора фінансової академії Петра Буряка, який теж попався на немаленькому хабарі. Це дозволив Галицький районний суд. Родичі вже внесли за нього 97 тисяч гривень. Нагадаю, три дні тому керівника затримала міліція, коли той отримував 2 тисячі доларів хабара. Під час обшуку в його кабінеті та помешканні знайшли готівки на понад 2 мільйона гривень у різній валюті, а також 5 кілограмів виробів із золота. Хабарника суд відсторонив від виконання обов'язків, хоч сам він пообіцяв звільнитися через моральну атмосферу. До речі, поки Буряк був в ізоляторі, в академії встигли провести вибори і обрали його ректором. До цього він був виконувачем обов'язків.